не витримало серце. У прокуратурі назвали попередню причину смерті нардепа Антона Полякова. Наказ Міноборони здоров'я. Представники професій, для яких щеплення є обов'язковим, мають місяць на вакцинацію. Реактор неушкоджений, жертв немає. Подробиці зіткнення атомної субмарини США з невідомим об'єктом. Годинниках 12, і я вітаю вас на Інтері. Про головні новини п'ятниці поговоримо далі. Мене звати Ольга Сас. І починаємо з найсвіжішої новини з парламенту. Нардеп від «Слуги народу» Руслан Стефанчук став новим головою Верховної Ради України. За його кандидатуру проголосував 261 депутат. Народний депутат України Антон Поляков помер сьогодні вночі. Відомо, що політик їхав у таксі, яке зупинили патрульні. Саме поліціянти і виявили непритомного чоловіка на задньому сидінні. Водій розповів, що підібрав Полякова біля дороги, в машині його знудило і почалися конвульсії. Лікарі швидкої, які прибули на місце, намагалися врятувати нардепа, проте марно. Поліція порушила справу за статтею «Умисне вбивство», але з поміткою «Природня смерть». Оперативники нині досліджують відео з камер спостереження «Смарт-Сіті», хочуть з'ясувати, де і з ким був політик перед смертю. Слідчі відкидають версію умисного отруєння парламентарія. Антон Поляков, народний депутат України 9-го скликання, обраний у 206-му окрузі Чернігова, безпартійний. Певний час перебував у фракції «Слуга народу» та був виключений через систематичну критику на адресу монобільшості. Саме він заявив, що слугам доплачують у конвертах, а ще видають премії за ухвалення тих чи інших законопроєктів. На 10-ту годину ранку стали відомі результати розтину. За попередніми даними, смерть народного депутата настала внаслідок гострої коронарної недостатності, гострої ішемічної хвороби серця. Крім того, на цей час слідство очікує результати інших судових медичних досліджень. Також проводяться оперативні слідчі розшукові дії для встановлення обставин настання смерті народного депутата. Запобіжний захід мера Одеси Геннадію Труханову обирає Вищий антикорупційний суд. Міський голова – один із 16 підозрюваних у справі про незаконне привласнення землі в Одесі. Прокурори САП просять Феміду відправити Труханова на 2 місяці під арешт із альтернативою застави у 120 мільйонів гривень. За даними обвинувачів, мер підписував документи і дозволи для оренди або продажу земельних ділянок на аукціоні. За 5 років цієї злочинної діяльності збитки перевищують 600 мільйонів гривень. На Донбасі сьогодні поранено українського армійця. Йому надали першу допомогу і шпиталювали. Стан бійця середньої тяжкості. Від початку доби вже 5 порушень режиму тиші. Під ранок супротивник обстріляв позиції Збройних сил біля Красногорівки з мінометів 82-го калібру. Гаряче було поблизу Троїцького, Майорська, Кримського і Золотого 4. Окупаційні війська атакували з гранатометів різних систем і великокаліберних кулеметів. Про будні українських військових з передової Руслан Сміщук. Донецький степ, окопи та місцева фауна у них – це передові позиції відносно неподалік непідконтрольної Горлівки. Так, у нас кожну ніч є, скажімо так, війна, нас обстрілюють, ми даємо адекватну відповідь на їхні постріли. Нашого вибору у нас немає, у нас дуже маленькі дистанції, щоб не давати відповідь. Наш новий знайомий – житомирець зі східним корінням і екзотичним ім'ям – Мірадж. Довго звикали до такого імені. Мірадж, попри свій вік, завзятий, досвідчений воїн. У 18-му зазнав тяжкого кульового поранення в плече, довго лікувався, відновлював моторику та функціональність руки. Щоб підтримати Міраджа в депресії, друзі зареєстрували його учасником ігор нескорених спортивних змагань для військових із бойовими травмами. Я ще як лежав в госпіталі у Львівському, то знайомі скинули силку на ці ігри, то якраз перші ігри тільки були, це в 18-й рік, вроді би. Ну, я тільки про них узнав, то вони мене зареєстрували, а потім ж тільки дали знати про це. Ігри для хлопця стали ефективною психологічною реабілітацією. Після того ранення я б не хотів, спортом взагалі вже не було бажання і сил на то все. А коли поїхав туди і побачив, що там є хлопці з більшими проблемами, то якось я задумався над тим і почав
яка вже жить далі. Нині мірачі з побратимами готуються до нової фронтової зими. Невдовзі листя опаде, збільшиться зона видимості, а отже і калібри. Будуть вони роботи вже більш з дальніх точок, це АГСом будуть роботи РПГ, СПГ, допустим, ну, з такого, стріляти по нам, скажімо так, із вже добре підготовлених і замаскованих позицій, бойниць своїх, де їх буде менше видно і де їх буде менше можливість уразити. З Донеччини Руслан Смещук, Вадим Равун та Олег Зубов. Новини телеканал Інтер. В Україні понад 16 тисяч інфікувань коронавірусом за минулу добу. 241 людина померла від ускладнень, ушпиталили 3,5 тисячі хворих. Уже 13 областей відповідають помаранчевій зоні. Найгірша ситуація на Одещині, Дніпропетровщині, Львівщині та Харківщині. Повністю вакциновані в країні понад 6 мільйонів громадян. Місяць на вакцинацію. Стільки часу мають представники професії, для яких щеплення є обов'язковим. Мінохорони здоров'я затвердило наказ, згідно з яким імунізуватися зобов'язані працівники виконавчої влади, місцевих адміністрацій, усіх закладів освіти та наукових установ, незалежно від форми власності. Того, хто відмовиться, усунуть від роботи без збереження зарплати. У Мелітополі на Запоріжжі запровадили суворі транспортні обмеження. Маршрутки відтепер працюють лише в години пік, а проїхатися у них можна тільки за наявності ПЛР-тесту або сертифіката про щеплення. Яка реакція містян? Дивімося. Відсьогодні проїхатись Мелітополем – неабияка проблема. Єдиний міський транспорт тут – маршрутки. Тепер вони курсують лише за графіком. Уранці – від 6 до 9 та увечері – від 4 до 7. Ну, на роботу я розумію. Можна приїхати, маршрутка з 6 до 9. Як уїхати нам з роботи після 20 часов? Коли городські власті прийняли, що маршрутка буде ходити до 19 часов. Однак і це півбіди, кажуть місцеві жителі. Зайти до автобуса відтепер можна лише за наявності ПЛР-тесту або ковід-сертифікату. Водії від такого теж не в захваті. Телефони в лицо і бумажки. Я що, успіваю просмотрети це все? Я просто фізично не можу. І відривають двері. Люди, їхати треба, посмотрите, всі остановки забиті є. Людьми, а автобусів немає. Чимало водіїв просто не вийшли на маршрути. А все тому, що не мають того ж таки сертифіката про щеплення. А отже, і дозволу на роботу. І от тут завжди у нас куча всяких маршруток. Я от вийшла із-за угла, смотрю, я в шокі, звісно, що нету ні єдиної маршрутки. Ні єдиної. Такого ще у нас ніколи не було. Містяни впевнені, такі обмеження призведуть до транспортного паралічу. Значить, не поїде бабушка. Ну, так, пусть йде з претензією, ви знаєте, куди, да? Дорогу показати чи адрес дати. От і все. Усі претензії людей до міської влади. Та чиновники твердять, такі обмеження зумовлені різким зростанням кількості інфікованих. Ми на стороні медиків, тому що сьогодні будь-який заболівший в місті Мелітополі, не знайдя можливість отримати медицинську допомогу, залишиться сам з собою. Тому що важливіше – здоров'я чи неудобство? За словами медиків, у ковідних відділеннях міста 350 ліжок. Вільних майже немає. Тож лікарі такі обмеження підтримують. Я, як житель Мелітополя, як епідеміолог, зробила б ще жорстче на сьогоднішній момент. Тому що я бачу, як працюють наші госпіталі, я бачу, як працюють наші врачі-інфекціоністи практично без вихідних круглосуточно. Скільки триватимуть карантинні обмеження, чиновники не прогнозують. Усе залежатиме від показників захворюваності. Артем Антоненко, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини телеканал Інтер. Запорізька область. В Україні офіційно підтвердили випадок поліомеліту. Захворіла дитина із села неподалік Рівного. Щеплення батьки дівчинці не зробили. Родина багатодітна, і після перевірки вірус виявили і в інших дітей. Нині триває підрозслідування. Чи означає це, що хвороба, яку побороли у світі, знову повернулася до України? Сніжана Сидорук розпитала у фахівців. До цієї лікарні у Рівному дівчинку привезли ще на початку вересня. Їй трошки більше року. Малеча, кажуть лікарі, не могла ходити. У неї паралізувало ніжки. Недуга не піддавалася лікуванню, тож медики запідозрили поліо. Гострий в'ялий параліч. Ми проводили всі необхідні дослідження і були відправлені аналізи. І потім дитина через 3 тижні була виписана додому і вже з позитивною динамікою. Дівчинка не була вакцинована, кажуть медики. Тепер на неї чекає довготривала реабілітація. У родині ще 9 дітей. І небезпечний вірус виявили у 7. У них винайдений аналогічний штам
поліовірусу другого типу. Ну, принаймні, вони зараз почуваються здоровими. Якщо захворіла ця одна дитина, має такі ознаки, зазвичай параліч трапляється у однієї дитини з 200, яка має цей вірус. Тобто ми можемо говорити, що вірус циркулює. У селі, де сталося інфікування, вже взяли проби води і ґрунту, а в місцевій школі всіх невакцинованих учнів відправляють на дистанційне навчання. Поліоміеліт – інфекційна хвороба. Заразитися можуть і діти, і дорослі. Ліків від цієї недуги не існує, тож єдиний шлях – убезпечитися щеплення, пояснюють епідеміологи. Вакцини в Україні достатньо, і вона безкоштовна. Маємо в наявності живу вакцину ОПВ, це 10-дозна вакцинка, яка зберігається при температурі 2,8 градусів. Так само ми маємо інактивовану вакцинку, це поліо. 6 доз вакцини формують стійкий імунітет до поліоміеліту на все життя. Проте батьки не поспішають вакцинувати своїх дітей. По Україні ми маємо 53% за 8 місяців, а в нас 49%. Звичайно, це показник низький. Справа в тім, що ця епідемічна ситуація щодо коронавірусної інфекції, вона трошки цьому і посприяла, що населення боїться робити щеплення. Без належної вакцинації, кажуть фахівці, Україна може знову опинитися на порозі спалаху поліо. 6 років тому цю недугу наледве вдалося вгамувати на Закарпатті. Тоді там захворіли 2 дітей. Епідзаходи для зупинення інфекції тривали понад 2 роки. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини, телеканал «Інтер», Рівненська область. Одну із херсонських лікарень залишили без газу і без жодних попереджень. Тепер пацієнти і персонал змушені мерзнути, немає гарячої води. Що сталося і коли можуть відновити газопостачання, дізнавалася Марина Михайловська. Ось уже декілька днів, як котельня обласної лікарні в Херсоні не працює. Немає газу. У неонатологічному відділенні, де лікують немовлят, неабияк занепокоєні. На даний момент в приміщеннях 16-18 градусів тепла, от в день світловий, вночі холодніше, звичайно. Ми стараємося електроприборами 20-22 градуси нам вдається. Ми використовуємо електроприбори, використовуємо грілки для зігрівання. Ну і тепліше одягаємо. Без опалення всі 9 корпусів лікарні, зокрема операційні та реанімація. Немає елементарного – гарячої води. Керівництво медзакладу каже, газ відключили неочікувано. Боргів не мали, договору ніхто не розривав. В суботу вони приїхали і в суботу вони виповнили опломбіровку вводних узлов учету. Ми могли не пустити. Но, смотрите, в чем происходит, если они нам не здесь закроют, то по сетям есть дальше задвижки. Газ лікарні постачало ТОВ «Укргазресурс». Договір за визначеними умовами мав діяти до кінця року. Аби з'ясувати, що сталося, ми зателефонували до компанії. Ви можете надіслати запит на нашу електронну пошту і вам обов'язково з'явиться. Ми надіслали офіційний запит. Відповідь нам пообіцяли надати протягом кількох днів. Тим часом голова Херсонської облради, який підпорядковується лікарня, переконаний – справа у зростанні вартості газу та вважає дії постачальника незаконними. Вони повинні за 30 днів, вони можуть розторгнути договір. І якби вони це зробили, що вони там 1 вересня повідомили нам про те, що ми вам не будемо поставляти по цій ціні, ця ціна неприйнятна, ми за цей місяць, який відбувся, ми провели тендерну процедуру. Правоохоронці вже відкрили кримінальне провадження. За статтею 356 Кримінального кодексу України – це самоправство. Санкція статті передбачає покарання від сплати штрафу в розмірі 50 неоподаткованих мінімумів доходів громадян до арешту на строк до 3 місяців. І доки на несумлінного постачальника шукають управи, лікарня оголосила тендер на закупівлю природного газу. Та поки всі процедури триватимуть, пацієнтам і персоналу доведеться мерзнути. Марина Михайловська, Олексій Уманський, телеканал «Інтер», Херсон. 8 людей затримали у справі про смерть українця Дмитра Нікіфоренка у Польщі. 4 з підозрюваних – тамтешні поліціянти, з них 3 вже звільнені. Нагадаю, 30 липня українця нібито на підпитку затримали правоохоронці у Вроцлаві, доправили до Витверезника. І там, за даними місцевих ЗМІ, хлопця закатували самі ж поліціянти. Дмитрові було 25 років, до Польщі на заробітки він приїхав із Немирова Вінницької області.
Американська субмарина зіткнулася з невідомим підводним об'єктом. Інцидент стався в міжнародних водах у західній частині Тихого океану. Підводний човен з ядерною установкою USS Connecticut саме занурювався, коли відбулося зіткнення. 11 членів екіпажу постраждали, проте загрози їхньому життю немає. Субмарина самотужки вирушила у порт, її стан оцінюють як безпечний та стабільний. З яким саме об'єктом зіштовхнувся човен, має встановити розслідування. У США спостерігають найбільше за всю історію країни зростання кількості вбивств. Що спричинило такий сплеск і наскільки все серйозно? Дмитро Онопченко розкаже. Преса завжди писала, мовляв, гірш, ніж на початку 2000-х, у Штатах не було ніколи. Тоді і справді. За один тільки рік, з 2000-го по 2001-й, кількість вбивств зросла на 20%. Але тоді на статистику дуже вплинув теракт на вежах-близнюках. Його жертв теж зарахували до числа вбитих. А зараз і без жодних терактів цей невтішний рекорд побито. Свіжа поліцейська статистика, а оприлюдніть її в Штатах часто із запізненням, все ж таки службова інформація, яку тут не поспішають розголошувати, свідчить, що за один тільки рік, із 2019 по 2020, кількість вбивств в країні зросла на третину. І це найбільше за останні 100 років, по суті, за всю сучасну історію України. Цифри безжальні. Кількість вбивств майже 8 на кожні 100 тисяч жителів. Для порівняння, в Україні, якщо вірити даним МВС, це менш ніж 3 вбивства на 100 тисяч населення. Тобто в нас майже втричі спокійніше, ніж зараз у Штатах. І різке погіршення криміногенної ситуації в Америці стало гучною новиною для країни. Що відбувається? За словами експертів, на це вплинуло кілька чинників, які збіглися в часі. Економічний занепад через ковід, зростання кількості зброї в людей. Той факт, що через пандемію із в'язниць випустили злочинців, а ще скорочення бюджетів поліції. Defund police. Позбавте поліцію грошей, постійно скандували учасники акції протесту після вбивства Джорджа Флойда. І в багатьох містах, контрольованих демократами, це і справді зробили. Як наслідок, за рік в Америці стається до 20 тисяч вбивств. До того ж, злочинність зростає пропорційно по всій країні. Лише у двох провінційних штатах та на засніженій Алясці ситуація поліпшилася. У решті штатів кримінальний бум. У соціологів та психологів є ще одне пояснення. Зростання злочинності безпосередньо пов'язане із поглибленням розбрату в країні через політику та колір шкіри. Ненависть, нетерпимість, політичні чвари цього щороку дедалі більше якраз і спричиняють сплеск криміналу. Додайте до цього зростання безробіття через пандемію і невпевненість у завтрашньому дні, яку всі ми відчуваємо. Соціологи давно вже говорили, розрив між білою і чорною, багатою і бідною Америкою, між тими, хто за Трампа, і тими, хто за Байдена, зростає просто катастрофічно. А тепер ці політичні і соціальні тенденції відчутні вже й на вулицях, коли запобіжників практично немає, а жертв через нетерпимість і ненависть дедалі більше. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Андрій Раман. Американське бюро телеканалу «Інтер». У Росії масове отруєння сурогатним алкоголем. 17 людей померли, ще 33 у лікарні. Отруєння сталося в Оренбургській області. У тілах жертв виявили перевищення вмісту чистого етанолу у 3-5 разів більше смертельної дози. У справі затримали 3 людей, які причетні до організації виробництва та збуту небезпечної продукції. 5 років тому в Іркутську 76 людей померли від отруєння парфумерно-косметичним засобом «Боярышник». Агенція ЄС із лікарських засобів рекомендує людям, вакцинованим Pfizer-ом і Moderna, третє, так зване бустерне щеплення. Кому, коли і навіщо радять робити додаткову ін'єкцію, розкаже Тетяна Логунова. Британка Маргарет Кіннан була однією з перших людей у світі, які вакцинувалися проти коронавірусу. Стандартні 2 дози жінка отримала ще у грудні минулого року. А 2 тижні тому пані Кіннан зробила і 3-ю ін'єкцію, щоб посилити імунний захист організму. Коли зробив щеплення, відчуваєш себе іншою людиною. Складно описати ці почуття. Ти щасливий, бо знаєш, що імунізація допоможе тобі й іншим. У Великій Британії ревакцинацію проти коронавірусу нині пропонують людям похилого віку та представникам інших груп ризику. Так само і в Сполучених Штатах. А от у Ізраїлі 3-ю бустерну дозу радять усім жителям країни старшим за 12 років.
Свою позицію щодо ревакцинації нарешті узгодили і експерти Європейського Союзу. Регулятор рекомендує дозу номер 3. Передусім людям із ослабленим імунітетом, які зробили ін'єкції МРНК препаратами Pfizer та Moderna. Бустерне щеплення вони можуть отримати вже за місяць після введення другої дози. Трохи пізніше ревакцинуватися можуть і всі інші жителі країн ЄС старші за 18. Щодо Модерни рекомендацій поки що немає. А от імунізованим Pfizer-ом радять витримати між другою і третьою дозами щонайменше півроку перерви. Мета ревакцинації – підтримка імунного захисту організму на високому рівні. Дослідження показують, що, наприклад, ефективність вакцини Pfizer істотно знижується вже через півроку після імунізації. Третя ж доза знову підвищує рівень антитіл. У ревакцинації є й немало опонентів. Всесвітня організація охорони здоров'я ще на початку осені закликала запровадити мораторій на бустерні дози і направити якомога більше вакцин у бідні країни з низьким рівнем імунізації населення. Але до закликів ВООЗ, вочевидь, ніхто не дослухався. Тетяна Лугунова, Павло Лисенко, німецьке бюро телеканалу «Інтер». Землетрус магнітудою 6,1 сколихнув район поблизу Токіо. 32 людини постраждали. Більшість дістали легкі забої, троє мають серйозні травми. Майже 250 тисяч будівель у місті залишилися без струму. Метрополітен і швидкісні потяги на деякий час припинили роботу. Наразі транспортний рух частково відновили. Перше наше завдання – дізнатися про ситуацію. Друге – об'єднати зусилля уряду з місцевою владою, щоб допомогти всім жертвам катастрофи. Третє – надати точну інформацію громадськості, а також четверте – докласти максимум зусиль для запобігання подальшому пошкодженню. Це вказівки для робочої групи. Вулкан Стромболі прокинувся на одноіменному острові в Італії. Спочатку стався вибух, а потім один із кратерів випустив потік лави. Після цього у небо здійнялися стовпи диму та попелу. Загрози для місцевих жителів немає. Стромболі знаний своєю частою, проте незначною активністю. У Шотландії 81-річний Нік Гарднер підкорює гори. І всі свої досягнення присвячує дружині, яка нині перебуває в лікарні через хворобу Альцгеймера. Скільки ще вершин планує здолати, знає Володимир Кулаков. Це 81-річний Нік Гарднер із Шотландії. Попри доволі немолодий вік, чоловік підкорив одну із шотландських вершин – Боа Чайле Етів Мор. Розповідає, така ідея виникла після того, як його дружину Джанет із хворобою Альцгеймера ушпиталили через необхідність цілодобового нагляду лікарів. А Нік залишився сам. До слова, він прожив із Джанет 30 спільних років і нині розповідає, вирушив у гори, щоб насамперед морально перезавантажитися. Однак на цьому Нік Гарднер не зупинився і вирішив, хоче здійнятися на всі шотландські вершини, а таке в країні понад 200. Втілити мету Нік планує за 1200 днів. Мій виклик полягає в тому, щоб підкорити всі вершини Шотландії понад 900 метрів заввишки. Я навіть склав цілий список. Долає схили дідусь не просто так, а з доброчинною метою. Усі свої досягнення він публікує в соцмережах і закликає небайдужих підтримати його фінансово. А зібрані кошти переказує благодійним організаціям, які опікуються лікуванням людей із хворобою Альцгеймера, зокрема і його дружини. Моя Джанет занедужала на Альцгеймера 4 роки тому. Коли її забрали до лікарні, я залишився зовсім один. Тоді вирішив кинути собі виклик, спробувати зосередитися на іншому. Раніше ми постійно були разом, а тепер її немає поруч. Нік Гарднер уже підкорив 177 вершин. Під час своїх подорожей він зустрічає чимало альпіністів. І коли розповідає їм свою історію, люди дивуються і водночас радіють, що в такому віці дехто ще на таке здатен. Коли я здійнявся на гору вперше, це були особливі відчуття. Я подумав, щось у цьому є. У горах я знайомлюся з людьми, розповідаю їм, чому я тут. Вони спочатку не можуть повірити, а потім долучаються до збору коштів.
Нік Гарднер упевнено прямує до своєї мети, підкорюючи вершину за вершиною. І вже встиг зібрати понад 35 тисяч євро. Дідусь сподівається, що ці кошти допоможуть полегшити життя не лише його дружині, а й іншим людям з хворобою Альцгеймера. Володимир Кулаков, новини, телеканал «Інтер». Тож нехай вам сьогодні легко підкорюватимуться ваші особисті вершини. Гарного вам дня і до зустрічі о 17:40.